Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. В ці хвилини 8 маскувальних сіток та інструменти для побудови окопів і бліндажів передають студенти історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету військовим на Схід. Про це повідомив кандидат історичних наук педуніверситету Володимир Кіцак. За його словами, інвентар везуть до Львова до 80-ї артилерійської бригади. Повезуть ці речі 51 студент і 2 викладачі. З 2015 року студенти історичного факультету педагогічного університету сплели понад 280 сіток площею 9 тисяч квадратних метрів. Повідомив кандидат історичних наук цього університету Володимир Кіцак. Сімдесятишестирічну жительку Нараєва Бережанського району від пожежі врятував сільський голова Євген Здебський. З ним поспілкувалася наша знімальна група. Євгену Здебському 54 роки. Він розповідає, у п'ятницю 11 жовтня після роботи поїхав додому. Тут моє подвір'я, тут я живу. Біля п'ятої в п'ятницю години вечора я приїхав сюди додому. Я прийшов отсюди по своєму подвір'ю і подивився в ту сторону, ту хату, побачив, як з-під шиферу йдуть клубки диму. Я зрозумів, що хата горить. От бачите, отам така хата, цегла обгорена, отам і було основне місце пожежі. Побачивши дим, який йшов від будинку, Євген Здебський разом з дружиною своїм автомобілем поїхав до місця пожежі, яке, каже чоловік, приблизно за 300 метрів від його дому. Прибіг сюди, побачив двері, звідси йшов дим з тої кімнати і горів вогонь. Я почав гримати в ці двері і почув, що там щось стогне. Я вхватив за цього клямку і почав тягнути двері на себе. Від моїх рухів клямка виламалась, ручка дверна виламалась. І я вже тоді не мав чим її відкрити. Я взяв, запхав пальці отого за бляху і почав ту бляху віддирати. Ну, при моїх зусиллях мені вдалося віддерти ту бляху. І тоді я міг схопитися руками отут во. Я коли схопився руками отут во, дві половини дверей мені відкрилося. Я зайшов сюди, звідси зайшов дим повним ходом. Жінка лежала отут во. Я ще її бачив, і я її взяв руками під паху, під рукою, і почав витягувати сюди. І дим ішов вже такі чорні клубки, я почав закашлюватися, але оскільки до виходу було зовсім небагато, я зрозумів, що мій організм витримає, і я людину зможу винести на чисте повітря, а далі вже все ззаді горить. І буквально за 2 хвилини загорілася повністю хата. Я от сюди виносив жінку, сюдою, і ми після того, і з того ми допомогли сусіди, і ми її винесли вон туди на ту солому. У мене є дружина, є син, але в момент, коли я забирав її із вогню, в мене не було ні тіні якогось сумління чи переживання, що може щось зі мною статися. Поки Євген Здебський рятував жінку, його дружина на вулиці біля палаючого будинку викликала рятувальників і швидку. Оскільки я працюю в селі 34 роки, стільки років знаю ту жінку, вона працювала колись дояркою на фермі. Біля моєї хати проходила до магазину, вона все була мовчазна. Зараз дочка її забрала до місця свого постійного проживання, дочка в Миколаївському районі Львівської області. Я бачив більше десятка пожеж, побував на них. На моїх очах 3 рази гинули люди. І цей випадок для мене був фінальний. Я мусив її просто врятувати. Я щиро радий, що я її врятував. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.